Пані Ольга уже 18 років директор Тячівської ЗОШ номер 2. Розповідає, до створення ОТГ доводилося утримувати школу власними силами за кошт батьків або меценатів. Тут навчається майже 500 учнів. Цьогоріч за допомогою громади здійснили теплосанацію фасаду і покрівлі. Замінили батареї у всьому навчальному закладі. Повністю утеплена наша будівля. І, до речі, в даний час опалення ще не розпочалося, а ми відчуваємо, що у нас досить тепло, так, в приміщенні. Ось це результат цієї роботи. Я вражена. Я не сподівалася, що буде саме так. У першому класі 52 учнів. Навчаються вони за програмою нової української школи. За кошт Тячівської громади облаштували класи, закупили нові меблі та навчальні матеріали. Ми вчимо математику, букви. Я знаю літеру Р, А, Г. Ми беремо такі книжки, отакі, і потім робимо там одних то. Робимо там розмалювати і квітки, і ще гриби. І ще ми робили там, малювали з красками, робили. Вчителі початкових класів Тячівської ЗОШ номер 2 пройшли спеціальні тренінги і навчають учнів за новими стандартами. Жодних оцінок, робота в групах, більше ігор та спілкування. Тепер цікавіше з дітками, вони маленькі, з ними цікаво проводити різні заняття. Вони цікавляться, дуже люблять ліпити пластиліном, малювати. Ми часто робимо з ними різні аплікації, це дуже їм подобається. Тепер більше діти відпочивають, більше якось не так вони замкнуті. Після об'єднання у громаду змінили опалювальну систему і у Тячівському дошкільному навчальному закладі номер 1. Встановили новий котел, який дозволяє регулювати температуру. Це зроблена термосанація і естетично оформлений фасад. Потім нам зробили бруківку нову, зробили нову підлогу на другому поверсі, а минулого року на першому поверсі зробили. У садочку облаштували також ігрові кімнати для дітей, замінили світильники у групах та купили нові меблі. У Тячівській об'єднаній громаді на цьому не зупиняються. На прийдешній 2019 рік уже готують нові проекти, що стосуватимуться навчальних закладів.